Будинок культури села Шкарівка квітнув від щирих посмішок і щедрих привітань. З різних куточків Білоцерківщини, Київщини поспішали сюди на велике і величне свято – День народження. Так, саме 94 роки виповнилося славному білоцерківському краю. Тож і символічним було те, що розпочали зустріч з гімну Білоцерківщини, який виконали учасники народного фольклорного ансамблю «Терниця». Урочистості з нагоди дня народження рідної Білоцерківщини відкрили вшануванням символів держави. Звуки гімну України ствердили значимість події. Насамперед, хвилиною мовчання в тихій молитві склали шану всім, хто заради торжества справедливості, правди, миру пожертвував життя. Всім героям-захисникам різних поколінь запалили свічки, а зі сцени полинули слова «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Винятково теплими і сердечними були вітання голів Білоцерківської райдержадміністрації і районної ради Геннадія Джегура та Віталія Гринчука. Сьогодні в залі ми вітаємо тих людей, які ми називаємо Золотим фондом Білоцерківщини. Сьогодні в залі народний депутат, сьогодні в залі очільники області, обласні, районні, міські, місцеві депутати. В цьому залі сьогодні знаходяться сільські голови, керівники підприємств. Ті люди, які забезпечують безпеку та комфорт нашого життя. Ті люди, які слідкують за правопорядком не тільки в нашому районі, але на всій території України. Сьогодні в цьому залі знаходяться ті прекрасні люди, ті чудові люди, які працюють і в полі, і на фермі, і в школі, і в садочку, і в медичних закладах, і в бібліотеках, і на заводах. І саме ці люди своєю невтомною працею, своїми невтомними руками творять славу і добробут нашої Білоцерківщини. Білоцерківщина – це батьківщина. Білоцерківщина – це наше життя, це наша доля. І всі ті люди, які присутні в цьому залі, частинку свого життя, вміння, професіоналізму і бажання втілили в реальність. Я хочу і хочу кожного разу повторювати фамілії і імена тих керівників, які дійсно внесли великий вклад
тому що Білоцерківщина проходила етапи формування, етапи розвитку, етапи становлення. І наше основне завдання на цій сторіночку, яку ми сьогодні перегорнули, підтримувати все те і продовжувати розвивати і працювати над соціальними проблемами, які виникають в жителів нашого району. Далі голова райдержадміністрації районної ради вручили відзнаки жителям Білоцерківщини, представникам різних сфер діяльності, які в праці, творчості славлять свій край, забезпечують його добробут, розвиток, процвітання. Від райдержадміністрації районної ради для всіх винесли щедрий букет квітів. В знак шани, поваги винесли на сцену і запашний коровай, яким пригостили всіх учасників свята. Квіти для всіх жінок були і від народного депутата Віталія Гуценка. Як син землі Білоцерківської, де народився, став на ноги, де його корені, зичив самодостатності всім громадам, впевнено крокувати вперед і розвиватися. Я бажаю нашому районі, щоб сьогодні 94 роки всього-навсього. Я народився в цьому районі. Я завжди працював в цьому районі. Я першу професію отримав в цьому районі. Я рахую, що я зараз працюю в цьому нашому районі. І бажаю всім вам, щоб ми всі були на цій сцені, коли Білоцерківський район не розпадеться, а йому буде 194 роки. Зі святом вам, шановні! Були й відзнаки від народного депутата і подарунки. Зокрема, для родини учасника АТУ, якого народилася двійня, подарунком стали кошти на придбання колясок. А для дружини – квіти. Вітав з днем народження жителів Білоцерківщини заступник голови Київської обласної ради Микола Стариченко та вручив подяки. Хочу побажати тільки добра, тільки здоров'я. І все, що сьогодні переживає наша держава, нелегкі часи, переживає все, що відбувається на Сході, все, що відбувається в Криму, взагалі в державі, нелегко сьогодні. Але аналізуючи стан економіки нашого Білоцерківського району, я хочу сказати, що ми займаємо не перше місце в п'ятірці, а ми займаємо просто перше місце. Тільки за того, що ми прославляємо свою землю, працюємо на неї і робимо і досягаємо самих найвищих вершин. Гордо і велично звучали зі сцени імена найкращих мешканців Білоцерківського краю. Линули вітання від секретаря Білоцерківської міської ради Бориса Смутка, заступника Білоцерківського міського голови Ольги Настіної, голови адміністративної служби Білоцерківської єпархії Валерія Яблонського, благочинного Білоцерківського району протоієрея Миколи Гупайнича, військового комісара Ігоря Богданевича, громадського активіста-письменника Анатолія Гая. Величально лунали вітання всім присутнім, а в їх особі і всім жителям Білоцерківщини від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Насамперед благодійник засвідчив щиру повагу жіноцтву, привітавши зі святом весни щедрою композицією найкращих квітів. Зичив громадам Білоцерківщини розвитку, процвітання, миру і єдності. Шановні білоцерківчани, в першу чергу завдячуючи вам, вашій нелегкій, наполегливій праці сьогодні район живе, розвивається, процвітає. І однозначно, от такі дні ми повинні зі словами вдячності, шани згадувати всіх тих, хто стояв у першочерел становлення і утворення Білоцерківського району, хто розвивав, примножував його славні традиції, хто боронив і боронить на сьогоднішній день його від ворогів, хто забезпечує на сьогоднішній день розвиток і його процвітання. Хочу сьогодні привітати вас із 94-ю річницею від дня створення Білоцерківського району. Побажати всім здоров'я, витримки, наснаги, успіху у всіх ваших починаннях, щоб ви мали вічну весну в душі, кохання в серці, незливну силу духу, щоб ви вірили в першу чергу в себе, вірили в свій рідній край, вірили в нашу неньку Україну, я впевнений, при цій ситуації все буде в нас гаразд. Свято вас, шановні дорогі наші громадяни! А за такими гарними побажаннями вручив голова благодійного фонду подарунки. Для райдержадміністрації районної ради – ноутбуки. Далі – сертифікат на встановлення 3 дитячих майданчиків. Я ж сьогодні, звісно, хочу вручити поки сертифікат на облаштування в Білоцерківському районі 3 дитячих майданчиків. Але я впевнений, що найближчим часом ми узгодимо з вами місця і матеріалізуємо їх у облаштування цих дитячих майданчиків на Білоцерківському районі.
Учасники АТО, славні трударі, отримали від Олександра Борисовича подяки, грошові премії, пам'ятні подарунки. Не стоїть осторонь благодійник допомоги в лікуванні атовців. Принагідно звернувся до всіх, хто має можливість допомогти, не стояти осторонь. От перед вами сьогодні стоїть наш герой, якому потрібна сьогодні медична допомога. Він звернувся до нас, і ми з своєї сторони також виділяємо ці кошти на лікування цього чоловіка. Але я звертаюся до всіх підприємців Луцьківського району, меценатів, благодійників, теж прошу підтримати і взяти участь у цій допомозі. Завершуючи вітальну промову, Олександр Ференець звернувся до слів Тичини, які закликають пам'ятати історію свого краю. Що якщо забудеш свій рідний край, то твоє всохне коріння. Я завжди, коли їжджу на дні сіл, на дні міст, я завжди говорю цей вислів. То хочу сьогодні також його вжити і побажати, щоб Білоцерківський район розвивався, а ви всі пам'ятали, цінували і поважали свою малу батьківщину. Свято вас! І художнім дарунком від Олександра Борисовича став виступ заслуженого артиста України, співака і композитора Влада Зайцева. Ти пішла мені сказки.